Сьогодні на своєму домашньому полі кременчуцькі футболісти приймали гірник «Спорт». Команди зіграли у рамках підготовки до весняної частини чемпіонату. Футболісти розпочали матч активно, ігровими були перші 20 хвилин тайму. Гості тиснули на господарів майданчика, що призвело на 28 хвилини до пенальті у ворота Кременя. Своєю перевагою вдало скористалися горішні плавці. Тож на перерву команди пішли з рахунком 0-1. Початок другого періоду для кременчужан також був невтішним. Футболісти пропустили ще один м'яч. Під завісу другого тайму господарі таки скоротили відставання до мінімуму. Луїс Фернандо відзначився за свою команду, проте переграти гірник «Спорт» так і не змогли. Головний тренер Кременя Олексій Годін відзначив, що наразі команда перебуває у стадії формування. Не вистачає кадрів, потребують нападників, з якими зараз складно. Перший тайм було десь грати, може, минут 20. Не було контролю м'яча, і були якісь непонятні дії там деяких футболістів. Во втором таймі зробили заміни, чуть-чуть підкоректували. Другий тайм більш цілісно зіграли. Забили м'яч, це плюс. А якщо взяти другий тайм по грі, то він намного більше подобався, ніж перший. Було більше конструктиву. 8 березня Кремінь прийме Олімпію Савинці. Матч розпочнеться о 13:00 на стадіоні Кремінь-Арена. А вже 11 березня о 15:00 кременчуцька команда вирушить до Черкас, де зіграє з місцевим Дніпром. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.